Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Первомайській міській лікарні померла жінка, яка вчора потрапила у ДТП. В Україні запровадили проєкт, спрямований на підвищення безпеки дорожньої мережі. В Первомайській міській багатопрофільній лікарні померла жінка, яка вчора, 17 липня, потрапила в дорожньо-транспортну пригоду з трьома загиблими. Про це повідомив головний лікар закладу Олег Чекрижов. Загиблі було 35 років. Вона пішла з життя о пів на другу ночі. Цілу добу медики боролися за її життя. Була підключена навіть Миколаївська обласна лікарня. Приїжджали три спеціаліста на допомогу. Повністю вона була обстежена, але... На жаль, вона померла. Вона одразу попала в реанімаційне відділення, там вона пробувала цілу добу. Нагадаємо, 17 липня приблизно у пів на першу ночі на 46-му кілометрі траси Н-24 Миколаїв-Благовіщенськ зіткнулися рейсовий автобус «Неоплан» та легковий автомобіль «Сітроен». Автобус прямував маршрутом «Залізний порт» «Шепетівка». Від отриманих травм загинув водій «Сітроена» 1984 року народження. Хлопчик 2007 та дівчина 2014 року народження померли по дорозі в лікарню. Вижила лише їх мати. Сім'я загиблих прямувала з Черкас на відпочинок. З пасажирів та двох водіїв рейсового автобусу ніхто не травмувався. Олександр Гордієнко, новини UA Миколаїв. Ім'я кандидата у народні депутати України від 132-го одномандатного виборчого округу Василя Мосякіна, який загинув 16 липня, досі є у виборчих бюлетенях. Ми зателефонували голові 132-ї окружної виборчої комісії Віктору Можаєву та запитали, чи виключатимуть Василя Мосякіна з кандидатських списків. Я не коментую ці речі, це є Центральна виборча комісія, згідно постановами якої ми і працюємо. Буде постанова ЦВК, ми будемо приймати рішення згідно з постановами ЦВК. До постанови ЦВК не виключати, не додавати ми нікого не можемо. Ми як передаточне звіно в цьому випадку працюємо. Координатор спостереження громадської мережі «Опора» Дмитро Баштовий говорить, у таких випадках існує певна процедура. Виборче законодавство каже, що потрібно скасовувати реєстрацію кандидата. Відповідне рішення приймає Центральна виборча комісія. І це робиться шляхом також проставляння, якщо людина входить в бюлетені, виборчі бюлетені, проставляється штамп вибух. Штамп вибух проставляється дільничою виборчою комісією і передається печатка дана під час передачі якраз виборчих бюлетенів. Дільнича виборча комісія вже на засіданні проставляє цей штамп при перерахунку бюлетенів і при проставлянні. Я вбачаю, все ж таки можуть бути ризики з точки зору проставляння штампу вибух, тому що списки виборчих бюлетенів вже отримуються дільничими виборчими комісіями, і щоб вони просто встигли проставити штамп вибух до опечатування сейфу з виборчим бюлетенем, і коли береться під охорону представник правоохоронних органів. Нагадаємо, тіло кандидата в народні депутати України по 132-му округу Василя Мосякіна знайшли 16 липня близько 19:30 на території комунального підприємства, яке він очолював у Первомайську. Причини загибелі з'ясовують правоохоронці, версії слідства, самогубство та доведення до самогубства. Щоб покращити безпеку руху на автошляхах, в Україні розпочали реалізацію проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі». Щоб зменшити смертність і травматизм людей на автошляхах, у рамках проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі» в Україні планують запровадити перевірку доріг аудиторами. Всігда намного легше щось поміняти. Набагато легше щось змінити на папері, ніж коли дорогу вже збудували. Коли сталося ДТП, нам не важливо, хто винен, важливо, чому це сталося. Причиною ДТП може бути корова, але тільки за умови, що вона та її власник потрапляють на дорогу не пристосовану для безпечного переходу. Безпека руху залежить від трьох факторів – людини, автомобіля і дороги. Йдеться про проєктування, планування, будівництво та утримання дороги.
У пострадянських країнах вважають, що безпека має бути лише на рівні утримання та експлуатації доріг, а не на рівні проєктування і будівництва. Це наша головна проблема. Спочатку будують небезпечні дороги, а потім розуміють, що виправити помилку дорого. Європейський досвід свідчить, що покращити безпеку на дорогах можна саме завдяки інфраструктурним рішенням. За словами експерта проєкту Ілії Брічікару, аудит доріг – процедура складна, але необхідна. Бо в рамках цього проєкту українські дороги будують завдяки фінансуванню Європейського інвестиційного банку, тобто за гроші платників податків Євросоюзу. Згідно з європейськими стандартами, безпека людей, які користуватимуться цією транспортною інфраструктурою – пріоритетне питання. У 2017 році до Верховної Ради України подали законопроєкт про внесення змін до Закону України про автомобільні дороги щодо аудиту безпеки автодоріг. У документі експерти вказали вади державної політики в цій галузі. Нині законопроєкт доопрацьовують. Йдеться про законодавство. Ми сподіваємося, що цей законопроект ухвалять депутати Верховної Ради України в найближчому майбутньому, бо є великий ризик, що фінансування інфраструктурних проєктів в Україні за європейські кошти призупинять. Реалізація цього проєкту об'єднає зусилля всіх зацікавлених сторін, щоб вирішити важливе завдання – сприяти підвищенню рівня безпеки всіх учасників дорожнього руху в Україні. Тетяна Бакоцька, новини ЮА Миколаїв. Миколаївські рятувальники провели протипожежний інструктаж у Миколаївському обласному палаці культури, на якому 21 липня під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України розміщуватиметься виборча дільниця номер 764. Пожежний кран номер 12. От. Він перевірений. Тут у нас знаходиться пожежний рукав, пожежний ствол і кран. Ми під'єднуємо пожежний рукав до пожежного крану. Одна людина бере пожежний ствол, друга відкриває кран, після чого ми проводимо пожежогасіння. Також у нас тут розташований вогнегасник. Тобто ми маємо використовувати або вогнегасник, або вже пожежний кран. Но в першу чергу ми використовуємо вогнегасник. Дуже часто бувають випадки, коли ми можемо виявити не тільки пожежу, а можемо виявити на об'єкті незнайому речовину. Хтось залишив незнайомий речі, пакет, чемодан. У зв'язку з чим необхідно одразу повідомити співробітників поліції. В день виборів у підрозділах головного управління ДСНС України у Миколаївській області чергуватиме 244 особи, 90 одиниць техніки та в резерві перебуватиме ще 244 особи та 79 одиниць техніки. Також на чергуванні будуть перебувати відділення піротехнічне аварійно-рятувального загону спеціального призначення. У разі необхідності будуть готові відразу виїхати на виклик. На цьому у мене все. Більше новин вже у нашому наступному випуску о 18:30. До зустрічі в ефірі.